Зараз тут стоїть 20 в'язок по 10 дерев, тобто 200 саджанців. Вони щойно викопані. Це липа, яку виростили на території Миколаїв-Зеленгоспу. Зараз підвезуть ще 200, говорить ініціатор акції Роман Буров. Ми будемо їх зараз перевозити на локацію, де ми їх будемо висаджувати. На цій локації ми плануємо висадити 400 штук, остальні саджанці 600 штук. Взагалі ми закупили 1000 саджанців. І це все за кошти громадян Миколаєва. Це дуже гарне дерево і полезне, і бджоли там, і цвіте воно, і для нашої кліматичної зони воно більш-менш підходить. Ну, всі плюси в її сторону. Про особливості липи розповідає робітниця Миколаїв-Зеленгоспу Анастасія Іванова. Це саджанці липи. Їм орієнтовно 4-5 років. Тут різна ростовка є. Липа виростає, може вирости до 25 метрів заввишки. Липа – дерево довгожитель. Липа чудово переносить пересадку і часто використовується в озелененні парків. З парку «Дружба» і почали. 400 лунок тут готові з весни. Ще тоді, якби не карантин, ці дерева і посадили б. Гроші на саджанці збирали через соцмережі, розповідає організатор висадки Роман Буров. Купували по 60 гривень за дерево, саджати які зібралось більше 30 людей. Акцію організували у будній день, через карантин вихідного дня. Олександр за перші 20 хвилин висадив 8 дерев. Взяв відгул на роботі, ну тому що, як на мене, залишити після себе це кожен чоловік зобов'язаний зробити. Дерева ще ніколи не саджав. Викопую одну лопату, а потім дівчина ставить дерево, я обкопую це все, і зверху по рівню дерева, як показали, присипаємо сухою землею і все, чекаємо на весну. Чоловіки працюють лопатами та носять воду, яку набирають з цистерни пожежної машини одного з портових підприємств. Жінки встановлюють саджанці, центрують їх. Охочі могли на посаджені деревця причепити бірку, перед цим написавши на ній своє прізвище. Так першою зробила Юлія Срібна. Прізвище написали. Хочемо знати, які наші дерева приймуться, щоб потім дивитися. Це приємно. Ще 300 куплених саджанців з бази заберуть представники адміністрації Корабельного району. Будемо роздавати головам правління ОСМД, деяким громадським організаціям, комунальним підприємствам, для того, щоб вони садили, озеленювали район. Всього на закупівлю саджанців витратили 60 тисяч гривень. Це за 1000 дерев. Ті 300, що залишились, роздадуть по 10-20 рослин людям, які попередньо їх замовляли. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.